У рамках програми «Поліція і громада» у Дніпрі пройшов танцювальний флешмоб, присвячений темі дорожнього руху. Правоохоронці разом із професійними танцюристами намагалися привернути увагу людей до цього вкрай актуального питання. У цікавій манері танцю всіх бажаючих перевіряли на знання найпростіших правил. Подібні заходи відбуваються й в інших містах, адже в Україні якраз триває тиждень безпеки дорожнього руху. Добрый день, молодые люди, прохожие, которые сегодня присутствуют рядом возле замечательной машины нового транспортного движения полиции. Мы хотим вас привлечь в массовый флешмоб, который буду проводить я. Мы все время хотим помогать молодежи развиваться, быть в тренде безопасности, в тренде роста, в тренде спорта, развития и так далее. Поэтому нам, когда предложили поучаствовать, мы согласились. Я сам, как участник дорожного движения, постоянно езжу на автомобиле и вижу, как дети очень небезопасно, даже иногда с родителями перебегают дорогу. Поэтому мы поняли, что в этом есть, наверное, действительно огромный, огромный важный смысл. Я звернулася до своїх знайомих, чесно кажучи, які є власниками танцювальної школи Freedom. В них також дуже багато дітей, які приходять до них, і вони також хочуть, щоб діти до них приходили здорові та веселі і також знали правила дорожнього руху. Ми об'єднали свої зусилля у програмі «Поліція і громада». І от ми від поліції, а вони від громади. Пам-пам-пам. Раз. Раз, два, три і раз, два, три. Поворот. Поворот.